Сумах на базі концерну «Нікмас» за круглим столом виробничники Сумщини, очільники обласної влади, міністр освіти і науки, представники Федерації роботодавців України. Мета спільної наради – знайти шлях порятунку національної економіки. Голова профільної федерації Дмитро Олійник говорить, роботодавці України спільно з економістами, промисловцями і науковцями для цього написали маніфест – документ, що призначений у першу чергу для вітчизняних політиків-урядовців. Економічна політика держави потребує нашої допомоги. Мені здається, ми розуміємо трошки, яким чином зробити так, щоб держава була конкурентоспроможна в світовому глобальному просторі. Ми не можемо погодитись з тим, що закони, які регулюють промислові великої нації, мають стати предметом партійних суперечок. Ці слова були сказані 150 років тому Бенджаміном Дізраелі, прем'єром міністром Великої Британії. Яку економіку сьогодні складає Велика Британія, ви знаєте. Глобалізація і безвіз відкрили для українців усі кордони, однак, схоже, лише для масового пошуку заробітків і кращого життя. Світ став глобальний не тільки в товарах, в ринках, фінансах, а глобальний і в трудових ресурсах. Наші люди почали від'їжджати в інші країни. Там їм краще платять, і це об'єктивно. І вони мають на це право, більше того, ми їх розуміємо. Що ми повинні зробити? Ми повинні створити умови, щоб наші люди залишились, отримали гідну заробітну плату, а для цього потрібно, щоб росла економіка. Маніфест – це підсумок роботи Федерації останніх років. Його називають, власне, українським планом Маршала для виходу української економіки з провалу. Ми потеряли 60% об'єму ВВП проти 90-го року. На самом деле ми потеряли найголовніший потенціал і продовжуємо втрачати. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо професіоналів, ми втрачаємо людей, які можуть розвиватися самостоятельно і розвивати в цілому країну. І от це основний питання, який заложений в цьому маніфесті. Ми повинні розвернути эту всю ситуацію і дати можливості людям реалізувати себе на своїй, як ми говоримо, батьківщині. Шостка – це бувший крупніший хімічний комплекс оборонної промисловості такої країни, яка називалася СССР. Да? Що там сьогодні залишилось після цього? Взяти Конотоп з його, так сказати, производственним комплексом. Взяти Ромни, взяти Ахтирку. Скільки ми добуваємо сьогодні нефті? Статистика говорит около 900 тысяч. А сколько мы добывали 15 лет назад? 2 миллиона, где-то 100-200 тысяч тонн. А кто сегодня считает, сколько на самом деле добывается нефти? А это на нашей территории. А кто ее перерабатывает? А что с этого имеет область? Аграрный бизнес. Ведь мы сегодня продаем за бесценок все то, что мы производим. Сырье. Мы продаем сырье, и ни у кого нет четкой задачи, четкой сформулировки. Давайте хотя бы раз в 5 лет будем строить какой-то комплекс. Причем этот комплекс можно строить и за счет участия бюджетных ресурсов, безусловно. Можно создавать комплексы коллективные с участием широкого, более широкого формата акционеров. А не просто там придет к нам китаец какой-то завтра или еще кто-то и построит нам тут. Мы этого ждем. Мы говорим, дальше выходим на вопрос инвестиций. Что такое инвестиция? Инвестиция – это капиталовложение. Скажите, у вас есть деньги сегодня, поедете, вложите в Колумбию или Венесуэлу деньги. Вы же не поедете туда. Вот сегодня мы такая примерно территория, которую под вопросом. И так далее, и так далее. Не буду дальше развивать. Я только хочу этим объединить наше понимание, что без нас самих, без объединительного нашего процесса на нашей территории, на конкретной Сумской области и в целом на Украине, без об'єднітельних процесів нічого не зробити. Політична доцільність в Україні переважила економічні аргументи, але просто спостерігати за тенденціями такої деіндустріалізації означає остаточно втратити колись потужний промисловий потенціал України, говорять авторитетні промисловці Сумщини. Наполягають, держава, що володіє 4% усіх розвіданих у світі корисних копалин і промисловими потужностями, не може скотитись до ролі сировинного придатка світу чи статусу аграрної країни. Ми там 2 роки назад з радістю сказали, що от Європа нас чекає, так далі, так далі. Ми вимирли на сьогоднішній день, по великому рахунку, учасників економічного процесу. То, що ми отримали сьогодні 10 мільярдів, 8-10 остербайтерів сюди перечислення, то ми автоматично зробили чуту економіку на 100 мільярдів.
долларов. Да. То есть у нас компания раньше работала 5500 человек, сегодня работает 1100 человек. Да? Вот. Конечно, хотелось бы, чтобы работало 5500, но весь вопрос, который остался, мы удовлетворены этими сотрудниками. У нас, допустим, есть, которым сегодня 33-35 лет, вот, который нас удовлетворяет. Быть мигрантом, это, я думаю, не лучшее качество. И мои дети, по крайней мере, здесь работают, и я не желал бы своим детям, которые бы выехали, хотя бы образование там сын получил только здесь, КПИ, на компрессорное оборудование, дочь, к примеру, у меня там училась в Англии одно время, ну, вернулась сюда. На сегодняшний день многие процессы у нас в государстве не удались, и мы на сегодняшний день абсолютно предлагаем модель сегодня, где в основе все-таки стоит первичное рабочее место. Последние десятилетия мы говорим о социальной защищенности. А мы сегодня приехали с мыслью, да нет, давайте мы с гордостью скажем, я работаю на рабочем месте, ми приглашаємо сьогодні учасників економічних процесів. Для розвитку малого і крупного бізнесу потрібні зміни державного підходу, сприятлива антимонопольна, податкова та бюджетна політика, аудит і перегляд уже існуючих міжнародних економічних угод, що діють не в інтересах України, використання власних інвестиційних ресурсів держави та створення стимулів для вкладення в нашу економіку зарубіжного капіталу. Пошук партнерів не тільки у Європі, але й на інших континентах, а це Африка, Азія, Південна Америка. Нам нужно развивать и малый, и средний бизнес. Но мы должны понимать, что в условиях глобализации, без развития крупного промышленного комплекса, малый и средний бизнес развиваться не может. И нам нужно сегодня в области тоже думать, как разместить свои представительства в Киеве, в основных территориях, там, где мы видим перспективу развития, должны наши быть тоже люди. И напрямую работать, это не обязательно, чтобы была Германия и Франция. Это Ближний Восток, это та же Африка, та же Южная Африка, та же Южная Америка. Везде мы могли бы найти, и есть интересы, когда ты бываешь в этих странах, то, к сожалению, представляя, что мы с Украины, люди говорят, а где это? Поки що українські підприємці не можуть конкурувати у світі на рівних, бо працюють в умовах виживання. Головні бар'єри, на мій погляд, для бізнесу в Україні, для підприємців в Україні – це, ну, в першу чергу, це монополія. Не може бути в одній країні, де є НКРЄ, регулятор, ну, регулятор, да? Різні тарифи по областях. Яка може бути справедлива і рівна конкуренція між суб'єктами господарчої діяльності? От якщо я платив би по тарифам Харківської області за 2018 рік, то я б заплатив десь на мільйонів два менше за електроенергію, чим я плачу за ті ж кіловати в Сумській області. Проблема в нас самих. Ми не завжди реагуємо адекватно на той безлад і произвол, з яким часто стикаємося. Коли ми підготували листа, от тут усіх надрокористувачів під копірку були написані одні ті самі зауваження, яких по суті не було. От, і підписали тільки троє, а остальні сказали, ну, як би чого не вийшло. От підписав Федорченко, я там і Ткачов підписав. Ми навіть пішли далі, до суду дійшли, і виграли суд, і далі воюємо. У вас розглядали це на цьому тижні. І це дуже важливо, що федерація береться, от, ну, як би стає в нову систему координат, от, починаючи з цього маніфесту. Я думаю, що це дуже важливо, якби це... Цей документ наповнить життям. Але й за таких обставин сумські промисловці намагаються створити для своїх колективів умови для праці і гідної оплати. То, що стосується низької зарплати, не соглашусь. Не соглашусь, тому що сьогодні, навіть в нашій компанії, дуже велике кількість співробітників отримує від 15 до 25 тисяч гривень. Але вони тут практично живуть при сім'ї, вони на сьогоднішній день получает услугу дешевле, нежели в Европе. На зібранні роботодавців міністр освіти і науки України Лілія Гриневич говорить, реформа освіти і нова українська школа передбачають і зміни у підготовці професійних кадрів для української економіки та формування у дітей свідомого підходу до вибору професії. Освітяни хочуть уже зараз взаємодіяти з роботодавцями. У 2018-му в Україні затвердили концепцію дуальної освіти. Це та освіта, яка, надаючи певну професію, якщо це професійно-технічна освіта, або спеціальність, якщо це вища освіта, складається з двох компонентів. Це навчання в навчальному закладі і при цьому робота на виробництві, на підприємстві за даною спеціальністю. Наприклад, у Німеччині це єдиний підхід
у сфері професійно-технічної освіти. Це соціальна відповідальність, і ми готуємо дітей так, щоб потім вони зразу після завершення навчання могли включатися зразу в роботу на виробництво. І не треба було їх докваліфіковувати, будувати паралельну систему навчання при роботодавця. Зараз ми зробили спільні стандарти професійної освіти і частково вищої освіти спільно з роботодавцями. І що є характерно? Шановні колеги, в нас до цього часу немає професійних стандартів за спектром професій. Ми запускаємо цього року Національне агентство кваліфікацій. Роботодавці там мають свою квоту. І нам потрібно спільними зусиллями прийти до того, щоб ми мали професійні стандарти і змогли побудувати кращі мости між системою освіти і ринком праці. Ми зараз вкладаємо в інфраструктуру професійно-технічної освіти, зокрема, наприклад, тут у Сумській області відкрито 5 нових навчально-практичних центрів професійно-технічної освіти з суперсучасним обладнанням, де можна вчити дітей. Зараз у Кабінеті міністрів розглядається проект тристоронньої угоди між роботодавцем, учнем навчального закладу, який навчається певній професії, і самим закладом освіти, в якому навчається дитина. Якщо роботодавець бере участь в забезпеченні дуальної освіти, ця угода може бути укладена з зобов'язанням цього студента потім відпрацювати впродовж 2 чи 3 років саме на цьому робочому місці. Близькість кордону з Росією – головний демотиватор, що перешкоджає більшому протоку інвестицій в економіку Сумщини, продовжують дискусії обласні посадовці. Але певні, якщо є спільна мета і спільна робота, то результат буде. Як факт, за підсумками минулого року Сумщина на перших місцях у державі за легкістю ведення бізнесу. Є реальне зростання промисловості, не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію на Сумському НВО, яке було свого часу найбільшим містоутворюючим підприємством в нашому місті, відповідно, в області. Зараз, як думаю, ви всі чудово знаєте, сьогодні ми будемо з керівництвом заводу ще окремо зустрічатися. Є такі, як російською мовою, проблиск надіжди з огляду на те, що повертається на завод колишній керівник, поважна людина Володимир Матвійович Лук'яненко. У 2018 році промисловість області продемонструвала високі темпи зростання. 110% порівняно з попереднім періодом. Ми зіштовхуємося з величезною проблемою кадрів. І вирішити її без осучаснення системи, в тому числі професійної технічної освіти, просто є неможливо. Група компаній «Технологія» та «Гуалапак», він розповсюджувався і на інші підприємства нашої області, тому що він є реально діючим. Питання контрактів, це про що ми говорили окремо з пані міністром, між тим, хто йде вчитися до системи професійно-технічної освіти, самим закладом професійно-технічної освіти і роботодавцем. Це дуже цікава система, яка дозволяє з одного боку отримати знання, оскільки вона буде функціонувати в рамках дуальної освіти дитині, а з іншого боку і отримати дитині робоче місце, а роботодавцю кваліфікованого працівника, так, як це є в багатьох країнах Заходу. І це, я вважаю, єдиновірний шлях тій ситуації, яку ми зараз маємо. Український експорт, що ґрунтується на сировині від зерна до круглого лісу, це згубна політика. Тільки поглиблена переробка дає нові робочі місця, нові види продукції, створює в рази більшу додаткову додану вартість і розширює дуже важливий для країни ринок внутрішнього споживання, акцентують роботодавці. Закон «Купуй українська» вже прийнятий парламентом у першому читанні. Заохочують місцевих політиків підтримувати українських виробників. Свій до свого по своє Федерація роботодавців. Бачите, як зреагували швидко? І треба ж голові облради дати, як це так? Теж з торбою ходив. Будь ласка. У нас місцевих інвесторів стільки, але вони сьогодні не вірять, що вони можуть вкласти кошти і вони будуть мати якусь гарантію на кожну гривню повернення відповідного свого прибутку. Якби це все було прийнято, то, мабуть, ми сьогодні розмовляли про інше. Я подивився закони, я подивився вашу роботу, подивився звіт. Оце все правильно. І ми тут з нашого боку, ми готові до повної співпраці.
Відродження національної промисловості з працюючими підприємствами в кожній області України – це і є той локомотив, який дозволить державі забезпечити зростання власного ВВП і позбутись залежності від фінансової голки МВФ. Маніфест – це перший професійно підготовлений і презентований в Україні формат плану дій уряду, щоб економіка і Сумської області, і країни запрацювала. Це документ, який підтверджується цілим комплексом уже розроблених документів. Но ми повинні розуміти одне, що ніхто за нас, ні Київ, а тим більше, там, як ми говоримо, Європа, за нас нічого робити не буде. Ми повинні знайти формулу об'єднання з учетом реального потенціалу, который имеет наша область. Мы должны понимать, чем мы располагаем. Не просто создавать сегодня какие-то там структуры, громады объединять по какому-то непонятному принципу, кум с кумом, сват с сватом. А по принципу, чем располагает эта территория, какой ее ресурсный потенциал, какой ее кадровый потенциал, какой ее научный потенциал. У нас есть основные направления работы реально сектора экономики Сумской области, мы разработали еще 3-4 года назад. Такие документы мы передали в администрацию областную, в областной совет. В очередной раз теперь уже на уровне государства, на уровне правительства, на уровне Федерации работодателей, центрального органа профсоюзов, представители науки обозначаем эту тему. Роботодавці говорять, отримавши схвалення маніфесту в регіональних відділеннях федерації, активніше добиватиметься права спільно з урядом розробити нову економічну політику з усіма реформами, яких потребує і справедливо вимагає вітчизняний промисловий бізнес.